Та нічого, це не ваша справа. Ти впевнений, що ти не потребуєш допомоги, так? Я впевнена. Буває, тому тобі тут спробую. Хоча не. Що трапилось? Тебе що, сина екс? Сина, що трапилось? Скільки можна спочатися з батьком? Не хочу, ні. Скільки можна? Не хочу, ні. Скільки можна вийти? Цим потрібно щось робити. Це не можна просто так залишати. Я чую, можна звернутися на дитячу гарячу лінію. А також можна звернутися до шкільного психолога. Можливо, попросити допомогу? Теж як варіант. Алло, мам, ти можеш мені допомогти? А мою подружку вдарив батько, тепер у неї зламана рука. Я хочу їй допомогти. Ти можеш подзвонити на дитячу гарячу лінію 116-111? Так, звісно. Доброго дня. Мене звати Марина Анатоліївна, я шкільний практичний психолог. Ви б'єте своїх дітей? Такі от методи виховання. Шукайте якісь інші методи. Я думаю, що ви обов'язково знайдете із своїми дітьми розуміння без застосування фізичних мір. Будь ласка, якщо ви дійсно любите своїх дітей, змініть методи виховання. Я вас почув. Дякую за увагу.